Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Сьогодні актуально про геополітичну ситуацію, санкції та вступ до ЄС України. Розповідає про це політолог Олександр Новосад. Доброго дня вам. Вітаю вас. Добрий день. Найперше питання – це санкції, із яких українці постійно насміхалися, але все ж ми бачимо певні результати, тому що курс рубля стрімко падає. На вчорашній день була інформація, що це відбулося на 40%. Чи все ж таки санкції дієві? Що ви скажете? Ну, санкції дієві, тому що фактично дві треті золотовалютного запасу, той, якому ми говоримо, що це доларовий запас, так, то є рішення держав світу заморозити ці кошти. І фактично з 640 мільярдів, які були наявні в Росії, тобто 60, які зберігаються в Росії, там 130 десь Китай, тобто фактично решта понад 400, вони заморожені. І фактично, якщо, можливо, з них і Росія буде платити репарації потім. Хоча Україна оцінює, ну, фактично не менше 1 трильйона всі збитки, враховуючи ще за 8 років часів окупації Криму і знищену інфраструктуру взагалі, і те майно, яке було втрачене завдяки діям Росії. Тобто є ймовірність, що згодом Україна зможе завдяки цим замороженим коштам повернути для себе кошти на відновлення? Так. Тобто ці кошти вже зарезервовані. Далі, що ми бачимо ще? Що рубль, ну, він летить поки не так стрімко, як би міг би, тому що росіяни, вони... Як би хотілося. Так, але тобто росіяни, вони деякі стримуючі фактори, що акціями деяких компаній вони не торгують. І фактично, якщо б їх виставили на торги, наприклад, той Аерофлот, а куди зараз літає Аерофлот? Та нікуди. І якщо ми бачимо, що Газпром летів зразу ще минулого тижня на 40-70%, фактично, якщо взяти ще й понеділок, тобто з 340 рублів акція падала до 140 рублів. Це дуже багато. Далі, фактично, Росія перетворюється в аналог СССР. Тобто Путін, насправді, мрія збулася так, як у фільмі «Виконувач бажань». Тобто він створив Радянський Союз, але всередині своєї держави. І, можливо, всередині Білорусі. Бо це значить, що фактично Росія у тій ізоляції, коли не можна нікуди полетіти. Тобто, як Радянський Союз, не можна було поїхати за кордон. От зараз не можна, так? Далі, не можна купити фактично тих же джинсів, чогось іншого взагалі. Ну, будь-яка західна імпортні продукція, товари. Імпортні товари, вони це отримали. Фактично, російський рубль нікому не потрібний. Україна припинила взагалі торгувати рублем. І ми бачимо, ну, тут теж деякі фейки. Тобто, навіть і криптобіржі українські, вони всі повністю припинили торгівлю російським рублем. Хоча Росія знову ж тут зманіпулювала в ті заморожені кошти поки що. Вона сказала, росіяни подають на своїх ресурсах, що це фактично, що ніколи вже їх не повернуть ці кошти, так, користувачів. Поки що це тільки заморожені кошти. І це валютні запаси, я так, це розумію. Валютні, це в рублях, це в криптовалюті, це взагалі, ну, всіх користувачів Росії, вони поки що від... До фінансів ми ще повернемося. Санкції безпосередньо проти верхівки російської держави. Найперше, проти них вони були введені. На вашу думку, чи вплине це безпосередньо на цих людей? Ну, бачимо, що зараз в світі росіян буде певною мірою соромно. Того, що те, що деякі, навіть дітей, тих еліти, деяких високопосадовців, ну, прямо говорять, якщо вам не потрібна Америка, взагалі Америка така погана, то для чого вам американська освіта, для чого вам британська освіта? І, по суті, Росія, ну, оскільки в нас всі економіки зараз дуже інтегровані в світову економіку. Ну, от, наприклад, Лавров, Кісільов, вони якимось чином, на вашу думку, будуть реагувати, будуть дзвонити Путіну і казати, слухай, може ми трохи попустимося? Ну, бачите, ці люди настільки зав'язані, і фактично стільки років будувалися з кормушки, як то кажуть, кремлівської. Ну, я не знаю, чи вони будуть дзвонити, чи вони, звичайно, що вони шоковані, того, що сім'я Лаврова, сім'я, ну, старша донька Піскова, доньки Путіна, врешті-решт, вони всі живуть на Заході. Так, а тут воюють фактично, ну, ким ми бачимо? Ну, вчорашні фактично такі от школярі, можна сказати. Тобто 18-20 років, дуже багато, так, дуже багато призовного віку.
Другий рівень санкцій був введений щодо безпосередньо вже еліти і заможних людей Росії, проти там мільярдерів і так далі. Сьогодні є інформація про те, що ті заможні люди із Росії, які мали літаки зареєстровані в Європі, змогли все ж таки вилетіти, незважаючи на закрите небо. Чи вони якимось чином можуть вплинути на керівництво Російської Федерації? Чи це так само неможливо? Ну, бачите, Путін все ж таки, я думаю, можливо, там і стане жертвою якогось дверцевого перевороту. Я думаю, що він вже цього боїться, бо йому треба результати. Результатів поки що нема. Тобто в понеділок вони що заявили, от вчора? Їм треба було щось заявити. Жодного великого міста вони не захопили, фактично, по Києву, ну, жодної яких перспектив ніяких не досягнуто. І вони сказали, ну, просто ми домінуємо в повітряному просторі. Тобто, насправді, ну, для свого глядача вони закидають дуже багато такої інформації необ'єктивної, фейкової, а ті засоби масової інформації, які оприлюднюють, їх зразу ту інформацію або заставляють прибрати, або їх взагалі, ну, можна сказати, грозяться штрафами в 5 мільйонів рублів, що, в принципі, достатньо великі штрафи. Але радує те, що з кожним днем 5 мільйонів рублів – це набагато менше, ніж було до того. Третій рівень санкцій – це безпосередньо щодо російських громадян. Наразі є інформація про те, що міжнародні платіжні системи, такі як Visa і MasterCard, відключили можливість розрахунку за кордоном в російських банках. Чи можуть люди вийти на вулиці там до посольства чи ще щось, аби принаймні висловити свою думку і протест проти дій Російської Федерації? Ну, я думаю, що все ж таки ті протести, вони підуть, того що, ну, ще один, от скажімо, українець, який от живе в Сибірі, от приїжджав до знайомих, ну, ще десь в році 19-му, 18-му, він казав, що одна в Сибірі, от піднялася на автозаправці ціна. І приїхало 400 машин. Оточили її, поставили машини, люди вийшли, пішли. Ну і фактично, ну, такий бойкот робили вже тоді, але ми про це не знали. Тобто, ну, і власне, та ситуація, що пов'язана із Навальним, і з рядом інших опозиціонерів, ну, яких все ж таки притісняють, які ще стараються або посадити, або вбити, як от Бориса Німцова, то, звичайно, що як такої опозиції сильної в Росії немає. В Росії керована опозиція формальна, яка насправді є союзниками, союзницька опозиція. З політичного погляду, підняття цін і стрімкий ріст цін в Росії, відсутність імпортних товарів, про що ви вже розповідали. Чи є це загрозою безпосередньо для громадян? Чи справді це веде їх до просто на дно? Ну, вони стали в один день, вони фактично стали бідними. Вони вернулися в той же Радянський Союз. Це навіть що елементарні речі, що не можна оплатити, що банки будуть летіти, економіка, ну, буде валитися, це звичайно, що буде по їхньому добробуту бути. І в такій країні, якою є Росія, що в них є кошти, ну, на війну, здавалося, кошти на пропаганду, все інше, але середній рівень життя в них не набагато вищий, ну, фактично, на такому ж рівні, як і в нас. Чи можете ви спрогнозувати просто приблизно, враховуючи заморожені кошти, які є, резерви Центробанку Російської Федерації, скільки ще їм вистачить? Враховуючи те, що із-за кордону поки що, наскільки відомо, коштів стає все менше. Ну, бачите, тут економічно це одна ситуація, інша ситуація політична, з якою вони зможуть воювати. Угу. Того, що, але для цього теж потрібні кошти. Для цього теж потрібні кошти, і насправді ті ракети великі, які вони вистріляли, вони їх вистріляли, тих іскандерів, дуже багато. А поповнити, тобто, якщо армія, яка не воює, яка навчається фактично, тобто там, ну, кілька тренувальних пусків там десь в рік, то в умовах бойових дій боєприпаси закінчуються дуже швидко. Ну, навіть Азербайджан, от вони в них за 30 днів, чого така зупинка війни була фактично, бо вони вистріляли боєприпаси. Чув інформацію про те, що певні деталі були імпортні там з Німеччини, так, тобто, з Франції для ось цих же ж таки ракет. Так, так. І ці всі фактично санкції, вони призведуть до того, що вони не зможуть багато чого виробляти.
Добре. Друга тема нашої розмови, яку я пропоную обговорити, це безпосередньо підтримка Європи. Наразі ми бачимо те, що більшість країн Європейського Союзу підтримують Україну, як це можливо. Хтось фінансово, хтось безпосередньо надає нам озброєння, хтось просто добрим словом. Але є питання Угорщини, яка сусідня для нас країна. Багато закарпатців там працюють в цій країні, мають навіть громадянство цієї країни. І от чому до останнього моменту вони не підтримували Україну? З 2017 року вони висловлювали тверде своє заперечення, що вони будуть підтримувати вступ України до Європейського Союзу, але сьогодні, на щастя, здались і вже підтримують нас. Ну, бачите, в них певні, можна сказати, свої політичні такі сили, тобто той же ж і Орбан, що при владі, і по суті, і навіть деякі, що можна сказати, моменти, що вони хотіли до Закарпаття, тобто, що вони там підтримували діаспору, що навіть, ну, така повзуча, можна сказати, і мовна, і, скажімо, і політична деякі окупація думали зробити, ну, тобто, і через це можливо, що деякі політичні сили, хоча офіційна позиція Угорщини, звичайно, ну, старалися вони в межах дипломатії триматися, але деякі, от, можна сказати, їхні місцеві націоналісти, вони дуже так от гостро. Досі залишається, чи, ну, це вже зараз досі, поставилось, але, на вашу думку? Я думаю, що, власне, що не допомагати Україні зараз соромно. Угу. І бути проти України, цивілізованій Європі зараз соромно. Ми бачимо, як Німеччина за два дні війни фактично змінила свою думку. Чому це сталося, на вашу думку? Ну, того, що ряд інших держав Європи, вони відверто сказали, давайте, ви що? Ну, навіть от по ряду питань, тобто насправді, тут же ж, якщо ми говоримо про санкції, це ж не тільки про те, чи постачати Україні, наприклад, зброю, вони нарешті погодилися. Так, а там же ж і питання СВІФТу відключати, тобто всі 27 країн, от треба було кожну спитати, так, ви за чи ні. Тобто тут насправді, ну, по кожному питанню тут мусить бути якесь рішення уряду місцевого, має бути по тому питанню, так чи ні. По суті, приймають фактично, ну, шляхом консенсусу. Так? Тобто, якщо от, та ж Європа, та ж НАТО, тобто тут, якщо якась одна країна може бути проти, ну, то вона, в принципі, може, ну, достатньо. Зрозуміло. Моя думка щодо цього питання, хочу почути ваше заперечення або ж підтвердження, складається таке враження, що все ж таки європейські країни, вони ніби здійснюють таку невеличку пожертву для України, аби ось на нашій території ця війна закінчилася, відбулася, і аби не чіпали їх. Ну, можливо, десь раніше і так було. Ну, але зараз я б думаю, що все ж таки ця допомога, вона є більша. Але вже судити, чи це мало, чи це багато, нам зараз будь-яка допомога добра. Тобто, той же ж інтернаціональний батальйон, якщо його створити, ну, це добре, так? І деякі країни, що вони погодилися, те, що Польща, наприклад, там сказала, що можна, щоби ті літаки, які будуть передані Україні, вилітали з польських аеродромів, так? Тобто це теж будь-яка. Ми не повинні зараз критикувати того, що, ну, звичайно, що ряд було деяких помилок, що ми критикували, скажімо, політичне керівництво держави більше критикувало деколи Захід, ніж критикувало фактичного ворога, так? От, я думаю, що зараз не час до цього пускатися. Так. Я мушу звернутися до телеглядачів, тому що ми маємо інформацію, що у Києві російсько-окупаційні війська обстріляли телевежу в одному із районів столиці. Через це можуть бути проблеми із прийомом сигналу різних телеканалів. Тому будьте обачні, виходьте на зв'язок інший спосіб і все ж таки залишайтеся із правдивою інформацією. Пане Олександре, ви вже сказали про те, що кожна країна, яка є в Європейському Союзі, вона фактично може сказати своє «ні» будь-якому питанню і, відповідно, зупинити його вирішення, встановлення, там, будь-що подібне.
Чи допоможе це Україні швидше приймати рішення на свою користь, от безпосередньо вступ до ЄС? Ну, бачите, зараз склалася така ситуація, можна сказати, що зараз, я думаю, реальний шанс, дійсно, щоб Україну прийняли в Європейський Союз. Можливо, якби російське керівництво, воно не зробило того фатального кроку, то, напевно, ми ще могли б чекати і 10 років, і 15 років. І, тобто час було важко спрогнозувати, а тут наш президент поставив фактично в таку ситуацію, що, можливо, негарно йому відмовляти фактично. Йому аплодували під час звернення до Європарламенту. Це 100% підтримка Європи? Якщо вона буде, ми будемо дякувати. І я думаю, що, я ж кажу, не час шукати зараз, хто проти нас. Зрозуміло. Ще питання, яке цікавить просто всіх українців, я це читаю буквально і в чатах, і в інтернеті. Якщо чесно, і самого до останнього дня це цікавило. Чому для нас важливо зараз вступити в ЄС? Що це нам дасть? Ось по-простому так звучить. Власне, я скажу так, що вступити в Європейський Союз нам важливо, що Європейський Союз цінує людське життя. От якщо дуже по-простому, того, що те, що от можна сказати, чого Україна не відвоювала, наприклад, ті тимчасово окуповані території, які раніше, то що ми цінуємо своїх людей, ми цінуємо солдатів. І кожне людське життя нам важливо. І Європа живе за такими ж цінностями. А скажімо, країна, яка відправляє своїх солдат з просроченими пайками на старій техніці, вибачте, нормальних берців не може хлопцям купити. І допомога за вбитого, вони дають 11 тисяч рублів, 3 тисячі гривень. Це, здається, в районі 50 доларів. Так. Щось там, якщо в інтернеті. Дещо біля того. Зараз вже так. Це можна сказати, що зараз просто та ситуація, коли український котигрошку перемагає російського змія. Так. Угу. От ми в цій ситуації живемо. Гаразд, Європейський Союз, зрозуміло, він поряд із нами, Америка нас підтримувала і раніше, але в останні там 1-2 дні я, на жаль, не чую багато інформації безпосередньо від Штатів, лише буквально якісь розвідувальні. Чому поки що Америка притихла? Бачите, зараз, власне, не можна вже пускати американські літаки на територію України з метою розвідувальних цілей, оскільки це можна вважатися як вступ Америки у війну. Можливо, так. І, власне, більшість розвідувальної інформації, та, яка надходить, наприклад, спутникових даних, я думаю, що американці як продовжували, як раніше ділилися, так і будуть продовжувати ділитися із Україною. І зараз ми бачимо, що в інформаційній війні Україна виграє, перемагає, тому що, як говорять, що, власне, хочуть задати центр удару по Службі безпеки України в Києві, так, і центру інформаційно-психологічних операцій. Останнє питання. Чи варто щось очікувати від Китаю якоїсь допомоги? Поки вони, наскільки я чув, готові лише допомагати на такому рівні дипломатичному. Я думаю, що вони надалі будуть на дипломатичному рівні допомагати. Вони не будуть старатися воювати, якось втручатися за одних чи за інших. Вони воюють економічно більшою мірою, скажімо так. І це в них добряче вдається. Власне, і більшість всіх країн світу, вони є торговельні партнери Китаю. Я вам дякую за цю інформацію, дякую за те, що готові нею ділитися. Я нагадаю, що у нас у студії актуально був Олександр Новосад, політолог. Ми завершуємо цей ефір і далі переходимо на загальнонаціональні новини, тому що там є важлива для нас інформація.